Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами краєзнавча панорама, я її ведуча Надія Грибоська. Сьогодні ми познайомимо вас із чарівним краєм, візитівкою якого є музей Семена Степановича Гулака Артемовського. Також цю місцину неодноразово відвідували і Леся Українка, і Павло Чубинський, Михайло Драгоманов та Микола Костомаров, а також Тарас Григорович Шевченко. Здогадались? Ми з вами у Городищі, тому пропонуємо разом помандрувати цим краєм. Місто виникло на місці давнього поселення. Перша писемна згадка про Городище належить до 16 століття, коли ці землі належали шляхтичам конецьпольським. Городище походить від старослов'янського «Градгород». За часів Київської Русі так називали поселення, оточене валом і ровами. Ймовірна така дата заснування – це 1049 рік за часів князя Ярослава Мудрого, коли він будував фортифікаційні споруди на своїх дальніх відстанях. Чисельність населення Городищенського району в цілому 40 тисяч жителів, із них 14 проживає в самому місті Городище. А саме місто утворилося, і Городищенський район утворився у 1923 році і війшов до складу Черкаської області 7 січня 1954 року. При відвіданні нашого міста я б звернула увагу, особливу увагу на церкву 19 століття. Це вона побудована за часів, коли власником Городища був Михайло Воронцов. І раніше в ті часи Городище так і називалося – Воронцово. Михайло-Архангельська церква – це архітектурно-оригінальний храм, окраса міста Городище. Вражає її незвичайний, як для православ'я, архітектурний стиль. Збудована вона і освячена митрополитом Київським і Галицьким Філаретом у 1844 році. Автором проєктів багатьох споруд, що зводились коштом графа Воронцова, був його друг, головний архітектор Одеси Георгій Торічеллі. Існує дві версії відносно проєкції церкви. Згідно з першою, то проєктор зробив Торічеллі. Інше ж говорить про те, що архітектурні проекти, за якими збудовано Михайлівську церкву у Городищі та Преображенську церкву у Мошнах, подарував Воронцову його друг, архітектор з Італії, а Торічеллі ці проекти адаптував, як для православних храмів. Дати початку будівництва церкви точно не визначено. Музей Семена Степановича Гулака Артемовського по праву вважають візитівкою міста Городища. Власне, для того, щоб дізнатися, чому ж ця постать є такою визначною для міста, ми дізнаємося у директора музею Алли Вікторівни. Розкажіть, будь ласка, взагалі ось про цю постать, що саме визначного вона зробила для вашого міста і чому ось така пошана? Семен Степанович Гулак Артемовський народився в нашому місті 1813 року, 16 лютого. Все своє життя він присвятив праці для українського народу. Він є автором першої української опери «Запорожець за Дунаєм». Він є відбувся як композитор, він як драматург, як драматичний актор. От у нашому музеї представлені матеріали, які розповідають про його життєвий та творчий шлях нашого відомого земляка. Урочисте відкриття музею співака і композитора Семена Гулака Артемовського відбулося 16 лютого 2010 року. З того часу працівники музею постійно здійснюють екскурсії для усіх бажаючих долучитись до мистецтва видатного земляка. Куток, куточок Гулаківщина, де саме була хатина батьків от Гулака, Семена Степановича Гулака Артемовського, де він народився. Ось ми бачимо метричний запис Покрівської церкви про народження Семена Степановича Гулака Артемовського 16 лютого 1813 року. Перед вами генеалогічне дерево родини Гулаків, яке склала праправнучка Семена Степановича Гулака Артемовського, шляхова Оля Олексіївна. Ось таке дерево, якому розгалуження роду, от нащадки вказані. Велику і важливу роль у житті Семена Степановича відіграв композитор Михайло Глінка, який, зустрівшись з Семеном Степановичем, помітив його голос, помітив його талант і
почав з ним співпрацю, забрав його до Петербургу, от, де і згодом вже Семен Степанович виконав роль Руслана в опері «Руслан і Людмила», головну роль. Перед вами куточок, який приурочений опері «Запорожець за Дунаєм», прем'єра якої відбулася 26 квітня 1863 року. Тут ми бачимо також картини, подаровані художником Данилом Нарбутом. Ось картина «Карася», а це ось «Одарки». Укладинка першого видання клавіару опери «Запорожець за Дунаєм». Відомо, що Гулак Артемовський протягом сценічного життя виконав 51 оперну партію та 11 водевільних і комедійних ролей, здобувши славу також чудового драматичного актора. В музеї ви дізнаєтесь ще про одного видатного земляка – класика української літератури, поета-байкаря Петра Петровича Гулака Артемовського, який народився в Городищі у 1790 році. Видатною особистістю Городищині нині вважають митця Олексу Близнюка. Він презентував мистецькій публіці безліч виставок по всій Черкаській області. Життя українців, побут та Україна в цілому є провідною тематикою його творів, які здійснюються саме у цій майстерні у місті Городище. Тематика в мене переважно, це дуже близько для мене, з України в серці. Була виставка в мене в місті Городище, в Каневі, в музеї мистецтва. Де я звітував за певний відміжок своєї праці. Чому саме з України в серці? Тому що в мене були вчителі такі, які вчили мене. Видатні вчителі. Серед них такий був, як Володимир Овчаренко з Городища. Такий наш почесний міста Городища Василь Забашта, народний художник України. Багато інших художників із Західної України, які я навчався. Я навчався в Києві, навчався в Львові. Працюю тут, приїхав сюди, викладав трохи в Києві, а потім вернувся сюди. І тут для мене вийшли лелеки, гнізда в мене, прилітають лелеки сюди. Так що тема так, щоб воно було. Я ж п'ятий сім'ї хлопець. Батьки мої звідсіля. Малюю історію, малюю краєзнавство своє. Я люблю краєзнавство. Весь час так кажуть. І тема моя полягає. Село, пам'ятки архітектури, село, яке зникає, будівлі цивільно народної архітектури. От це все моє життя. Поезія так само, трохи пишу. І так, переважно навчають молодь. Тут представлений яскравий багатолітній доробок. Тут і невеличкі картини, і масштабні полотна. В зображених селянських хатах, квітучих соняшниках, пейзажах і натюрмортах вбачається мальовнича, різнобарна Україна. Така, якою її бачить митець. Особливої уваги заслуговують картини роздуми на шевченківську тематику. Завершив я триптих недавно, будемо рахувати, присланий ним Кобзаря, значить. Вставайте і вражує злою кров'ю волю укріпіти. Це дає ангел-охоронець Кобзаря України Тараса Григоровича. Гайдамаки і Катерина, тобто та Україна, яка золотована. Це на сьогоднішній день те, що мене бурлює, турбує, хвилює. Пишу частково портрети, пейзаж, краєвиди Росії, Корсуна, Городища, окреслю таких вітряків. Те, що лишилося сьогодні. Те, що, як можна сказати, духовне надбання. Людина турбує не тим, що вона щось там з'їсть кожен день, чи щось заробить з копійку, а те, що вона відчує, побачить, це і найважливіше. Я на гроші не малюю, я малюю для душі. А хто хоче, то купує. Трудяться й представники інших професій на благо Городищини. Знайомтесь, це рятувальник Олександр Однокос. Чоловік розповів нам про свої дитячі мрії та своє сьогодення. Рятувальником став я у 1995 році, після закінчення середньої школи. Стало питання навчання і вибору професії. Відразу, чесно кажучи, без вагань, вирішив спробувати свої сили для вступу тоді ще у пожежно-технічне училище. Вступив, навчався. Чесно кажучи,
не знав, що професія рятувальника дійсно вона професія мужних і відважних людей. Олександр каже, що рятувальники вміють і відпочивати від роботи. В цьому допомагає їм природа. Ще одним своїм головним заняттям вважають змагання та різні конкурси, де вони мають змогу побачити здобутки колег із інших районів і показати свої. Колектив в нас невеликий, налічує 26 осіб. Колектив, по-перше, він згуртований. Згуртованість, я вважаю, полягає в тому, що всі друг друга знають, спілкуються, дуже багато родичів, так як місто не дуже велике, і спільні захоплення дуже різноманітні. Ну, в першу чергу це притаманні такі, як риболовля і полювання, де дуже часто зустрічаються і не тільки співробітники, а й сім'ями. Нещодавно проводилися зональні змагання на Чигиринщині по пожежно-прикладному спорту на кубок Олексія Жирного. Ці змагання в Черкаській області започатковані дуже давно. Значить, під цих змагань приймала участь юнацька збірна команда школи номер 3 міста Городища, де можна, ну не можна сказати, так воно і відбулося, в наполегливій боротьбі здобула третє місце, чим була й нагороджена медалями, грамотами і цінними подарунками. Як готувалися до цього? Як йшли? І готувалися діти самі, чесно кажучи, бо приходили і самі казали, давайте будемо тренуватись. Діти самі зацікавлені в цьому були під час підготовки до цих змагань. Навіть і на вихідних приходили і тренувалися. Тренуваннями займався з дітьми весь особовий склад. А результатом виховання молоді рятувальниками стали отримані грамоти та медалі, які тримає у руках Максим Круподеря. Хлопець не стримує своїх емоцій від побаченого і пережитого також. Молодь в Городищині займаються багато легкою атлетикою, футболом, всякими різними видами спорту. Ось ми з городищинською командою були в місті Чигирині 12 травня, вибороли третє місце по області. Нам дали ось такі грамоти обласні, медалі на третє місце нам дали. Наша команда складалася з 6 учасників. Частим гостем Городищини є Олександр Прилуцький, керівник Черкаської обласної організації «Людей з обмеженими можливостями день», а також дитячий письменник і поет. З-під його пера вийшли 23 дитячих книжки та 2 книги малої прози «Збірка поезій», також книги «Мій рідний край. Моя любов» про Городищину. На зустрічі зі своїми читачами автор розповів про свій творчий шлях та згадав першу написану і видану книгу «Арифметика сороки» ще у 1994 році. Писати почав я взагалі з такого, якось дівчатка виступали, п'ятикласники, десь у тому віці я почав писати свої вірші. Перші вірші я послав у журнал «Малятко», мабуть, багато хто з вас знає про цей журнал. І головним редактором у журналі була Галина Демченко, якщо я пам'ятаю зараз цю людину, яка відписала мені особисто на фірменому бланку цей лист і указала мої помилочки, які були справді у тих віршах, і порадила для того, щоб писати по-справжньому і бути особистістю на літературному фронті, треба багато читати. І писати так, як не пише ніхто, тобто не повторюватися. Мабуть, це стало головним оцим сучасним словом кажуть меседжем, що я справді почав багато читати. Зразу перечитав першу бібліотеку в школі. Тоді була сільська бібліотека, а далі була і районна. Коли переїхав у Черкаси, то звичайно тут в нас в Черкасах вибір великий. Але крім вибору, іще є наставники, які справді надають поштовх до вдосконалення, до шліфування. Такими саме наставниками у мене були Микола Негода, Костянтин Світличний, Петро Линовицький.
Ну і можна перераховувати ще багато відомих людей, які справді надавали поради, підштовхували до вдосконалення. Учні одного із місцевих навчальних закладів продекламували декілька його творів. Пропонуємо і вам побувати на літературному заході та почути твори дитячого письменника вустами дітей. Діжа, що велосипед, їздиться, то до безмежі, везія, ключа і знятися, приємно коротати. Із голоду до хатини, сапли, містої, капустини, на овесінчі купи сіп. І одну смачненьку з'їв, чуба мене на голові, скільки капустин ще дві. Кожен день виводить так наша мотка кошенят. На травиці біля хати посідали з гусидя з тобою. Порахуйте гусидям, їх в траві усіли сп'ять. Попукавши трішки літо, їжачок знайшов грибницю. Це росли три сироїжки, білих два і печериця. Хто нам, дітки, відповість, скільки всіх грибочків шість? Розкажу вам про таке. Скреготала звід сорока, діда потрапила з морока. Внучка в лісі запукала, хоч би дічка не застала. Ще вам розповім новини. Зайця Боб пішов в долині. Де гримісом Балузі? Каже, що не друзі. Де почув хитрющий лист і мерщий гайнув у ліс. Бобка стріг на стежині. Думав вихитрить зачину. Був до здобичі теж ласий. Хитрий лист не згає часу. Бобка збігав край яруги. Не пройди старого друга, зайця поділив зі мною, мовив кволи і знуть воїн, та й поглянь на руку. Не отримаєш нічого, сірий доказав без злості, упіймати його не просто, то злови і будеш мати, не пішов, прощай же, брат. Лист і не думав відступати, вирішив узяв під катом, і щинила ця малина, раптом запущив дівчина. Вийшло сіло, новій. Бах, бабах, розвий тільки, крикнула мала щосили. Вовкий лист, здались на крилах, дременули і згаляли, аж зашелестіли трави. Зайця кинули на зруку, ледь не згинув довго вухий. Дівчинка взяла зайчиська, потрясла, пом'яла трішки і привела його до цяги. Ти гуляй, військом, я рад. Скрізь тримайся, добре скопу. Не трапляй у лапи вовку. Зайцю дівчинка сказала. Той, землі, схопився і драла. І хотів звість цей дати. Стій, сякий такий бухатий. Крикнула з біля сорока. Не роби, звість цей кроку. Або дякую за рятунок. Вовку ти, поповнив шлуга. Допомога їй потрібна. Щоб знайти домівку їдню. Скрекаче, скрекаке, розкажу тобі таке. Зараз погадав хвилину, повернувся до дівчини. Допоможу я тобі. Скрекаче, скрекаке, розкажу вам про таке. Скрекотала біловока. Не косіть на мене оком. Внучку заєць ген проводить. Поспішайте за городи, бо стомилася дитина. Будить на одну годину. Рада баба, радий дід. Радий їх кудлатий кіт, бо знайшлася внучка в них. Зайцю дали моркви міх і велику капустину. Їстиме в лиху годину. Для сороки рідні дали люстро і дзвінки цимбали. Хай співа пісні веселі. Щастя в дідовій оселі! Олександр Прилуцький також презентував публіці нову збірку поезій «Осінній джаз». У книзі поєдналися вірші і моїх молодих років, і особливо останні, саме з тієї тематики, яка справді нас зараз дуже турбує, навіть, будемо говорити, жалить до сліз, це наші військові дії, які проходять на Сході. Перша частина цієї книжечки і є якраз про ці самі події, про переживання наші,
про сльози, щодо вбитих. І, як кажуть, дуже так би хотілося б, звичайно, це все висвітлити саме рядками поетичних творів. Друга частина цієї книги – це є лірика. Лірика, яка оточує нас. Любов до рідного краю, любов до батьків, любов до коханої, яку має кожен. І також останній розділ – це, звичайно, твори молодих літ. Своє враження від одного із оповідань дитячого автора висловила учениця старших класів, а також передала його зміст усім, хто ще не прочитав цей твір. Прочитавши оповідання «Двоє на мосту», я з ніжністю згадую чарівний образ Романа та його коханої Дани. Їхнє село було схоже на велику підкову, протилежні боки якого з'єднувала велика стара гребля з містком. Прохожі навіть у день з острахом обходили це місце. Казали, що там відбувається щось дивне. Але одного вечора, коли Роман та Дана йшли з будинку культури, закохані, розмовляючи, навіть не помітили, як опинилися на цій греблі. Незабаром вони відчули, ніби за ними хтось спостерігає. Озирнувшись, побачили на мосту дивну пару. Найбільша їх вразила те, що пара була по-святковому вдягнена. Він у чорному костюмі, а вона у білосніжному платі. Роману та Дані захотіли розглядіти їх поближче, і вони рушили до них. Але чим ближче вони намагалися підійти до незнайомців, тим швидше вони віддалялися від них. Роман та Дана зрозуміли, що це були привиди, і мерщі рушили додому. Не помітили, як опинилися біля Даниного подвір'я. Аж раптом дверка відчинилася, і звідти вискочило два здорових незвичайних собаки – чорний та білий. Раптово білий пес кинувся до дівчини і штовхнув її. Після того Дана втратила мову. Куди тільки батьки її не возили. Але кожного разу Роман супроводжував свою кохану. Через декілька тижнів Дана заговорила. І першим словом, яке вона сказала, було «любий». Ось яку силу має справжнє кохання. Творча молодь Городищини в знак подяки за подаровані їм книги заспівали свій пісенний дарунок. Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прокала, що в сорочку мені вишивала. На нашій Черкащині дуже багато є видатних місць історичних. І от через один родинний запис, зошит, я розкрив, відверто кажучи, події, які відбувалися на Черкащині з 1592 року до мазепінських часів. Сучасність, Голодомор, Друга світова війна. Це якраз поєдналося у книзі «Таємниця старого Зесита». Зараз працюю над «Золотий вершник». Це теж повість для середнього шкільного віку, для дітей. Це теж пригодницько-історична така повість, яка зачепила тематику Терещенків. Мабуть, ви знаєте про цих відомих підприємців, меценатів, які були в Україні і залишили великі сліди про себе. Талановита молодь поспілкувалась із письменником, а також отримала на згадку книгу з підписом та побажаннями від Олександра Прилуцького. Своїми враженнями від заходу та знайомства із поетом поділився Максим. Молодь вже перестала читати книги, а вони почали комп'ютери оці всякі, тому що я вважаю, що потрібно таке, щоб розвивати молодь Городищини і цієї України. Пропонуємо вам топ-5 місць для обов'язкового відвідування у місті Городище.
Насамперед я хочу звернути увагу на пам'ятку архітектури 19 століття церкви, Михайлівську, святу Михайлівську церкву, яка дуже красиво вписується в наше місто. Я пропоную також відвідувати музей композитора Спіока, автора першої української опери «Запорожець за Дунаєм» Семена Степановича Гулака Артемовського. Обов'язково треба відвідати музей родини Семеренків, промисловців, підприємців, науковців і садівників. Там дуже цікаві зібрані цікаві матеріали і сучасні, і з минулих років. Також пропоную відвідати музей Івана Ле, українського письменника, автора романів «Хмельницький», «Роман Міжгір'я» та інші. Саме з Городища його дружина. Також я пропоную відвідати музей воїнів афганців, який фактично єдиний на Черкащині, на Україні воїнів афганців. Шестеро городищан загинуло в горах Афганістану. Якщо ви подорожуєте разом з програмою «Краєзнавча панорама», ви можете сміливо ставити маячок на карті Черкаської області, адже місто Градища ми з вами вже відвідали. Дякуємо вам, що були з нами. Зустрінемось рівно за тиждень на телеканалі «Рось».